повністю з цією тут дурку грає, а насправді Володимир Гройсман абсолютно правильно сказав. Весь світ знає, в кожному західному посольстві знають, що в парламент заносять мільйони доларів кожен місяць. Про це в тому числі і самі депутати від «Слуги народу» говорили. Кожен місяць ці так звані борці з олігархами, у тому числі присутні тут, у цьому залі, беруть гроші чемоданами. Хто? Чемоданами. Пан Стефанчук бере гроші. Пан Костін сьогодні не пройшов. Ні, я не боюся. І між іншим я скажу, що це не сатира. Це не сатира. Пройдіть на поліграфії. Ви і вся ваша фракція. 246 депутатів. Як пройде вся фракція депутатів, які беруть готівкою гроші кожен місяць. Мінімум 8-10 мільйонів доларів у місяць. По року це виходить 200 мільйонів доларів. У мене питання. Які олігархи дають 200 мільйонів доларів партії «Слуга народу»?